вони розвиваються століттями і залишаються незмінними. Йдеться про праліси, які ще називають музеями природи. Спершу ми вирушаємо до Букового пралісу у Яремче. Наш маршрут розпочинається з контрольно-пропускного пункту на гору Маковиця. Рухаючись лісовою стежиною до гори, поступово занурюємось у неповторно красивий світ 300-річного лісу. Унікальний праліс віковий. По віку він у нас найстаріший в цілій Європі. І коли сюди приїжджають такі професори лісу з Австрії, з Німеччини, вони просто своїм очам не вірять, що дійсно на такій площі зберігся такий природний буковий ліс. Дорогою бачимо безліч повалених дерев. До прикладу, ось це дерево впало у лютому. Його вік близько 300 років. Втім, жодне повалене дерево звідси не прибирають, адже їх завдання – дати поживу ґрунту. Ми нічого не робимо, тільки спостерігаємо, як ідуть природні процеси відновлення букового пралісу. А якщо би було втручання, ви рахуєте, що якісну деревину звідсіля би забрали, залишився би такий підріст. В результаті цей підріст, якщо знов на нього ніхто би не рухався, то через умовних 200-300 років знов відновився би той праліс. Але стільки часу потрібно чекати, якщо людська рука буде впливати, втручатися в природній процес. Частина лісу тут висаджена штучно. У 1960-х роках гірську територію примусово засіювали. Засаджений чистою смерть. Реченою, яка, доживши до 60-річного віку, от починає гинути. Гине вона тільки за того, що неправильний був підбір деревних порід, які треба було чи не треба було в той час на державному рівні засадити цю територію. Це приклад отої незбалансованої, неправильної лісівничої політики в горах. Гори потребують дуже скрупульозного підходу до посадки, до створення лісових насаджень. І основним критерієм має бути природничий підхід. Штучні ліси виростають менш стійкими, усі однакового віку. Інша справа з природними, більш різноманітними лісами. Ця деревина є стійка. Вона тут народжена і має генетичний код уже тут місцевий, а там насіння було завезено невідомо звідки, можливо, навіть із Сибіру. По-друге, що ми бачимо різноплановий ліс, мається на увазі насичений різними породами. Одна порода, припустимо, забирає кальцій, інша – калій, третя забирає там інші елементи. І в той же час йде балансування хімічного складу ґрунту. Тому вони всі живі, здорові, стійкі до хвороб. А ось ці смолопотьоки показують те, що дерево вже гине. Після смерті дерева починають перегнивати, і за кілька десятків років на цій території виростає природній ліс. Ще один праліс – ялицевий, знаходиться у селі Миколичин. Його площа – близько 40 гектарів. Чому це збереглося так близько коло населеного пункту? В зв'язку з тим, що тут ми бачимо, там є рів, там є потічок, і трилювання деревини, як правило, йшло зверху вниз, то цей масив, просто до нього не дійшли руки, вони залишались завжди важко його брати. І ще один фактор, який теж немаловажно зіграє, це велика кубомаса, якщо ми дивимося на ці дерева, це велика кубомаса цих дерев, які дуже важко для того, щоб їх потягнули коні, для того потім завантажувати на автомобілі. Минулого року на території Карпатського національного природного парку було затверджено праліси площею 2626 гектарів. До слова, Карпатський національний природний парк найстаріший в Україні. Цьогоріч йому виповнюється 40 років. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».